Ну і марафон триває. Як ми обіцяли, з нами на зв'язку телеведуча, почесний посол ООН Маша Єфросініна. Десятки тонн гуманітарної допомоги для людей, що постраждали від війни, вже доправлено за участі її фонду «Маша». Дитяче харчування і памперси для малюків, гарячі обіди жителів Київщини, продукти, речі першої необхідності в зону бойових дій. Ще одна ініціатива, яку опікується Маша Єфросиніна – психологічна підтримка дітей, що постраждали від війни. Машу, вітаємо. Доброї ночі. Маш, це треба було сказати. Я вас дуже рада бачити. Вітаємо. Це треба було сказати про вас. Знаєте чому? Тому що люди повинні знати, що публічні люди України роблять дуже-дуже багато. І так само, як об'єдналася вся нація, так само об'єдналися і всі люди, яких зазвичай тільки бачать по телевізору. І вже нікого немає з тих, хто, що називається, вже мало співають, вже мало танцюють, та вже збирають допомогу, вже волонтерять, вже допомагають, вже в шпиталях. Хто їздить, збирає гроші. Одним словом, ми всі трошки помінялися і змінили свій основний функціонал. Так і Маша Єфросініна. Дякую вам, дуже приємно. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я усвідомила взагалі, для чого потрібні соцмережі, публічність. Це були перші години війни. І я пам'ятаю, як я записала своє перше відеозвернення. Мені було вперше в моєму житті, ось там ти виходиш, якийсь ефір в соцмережах, там, багато до цього було, там якісь фільтри, світло виставляєш, що ще. Це був той момент, коли тобі абсолютно начхати, як ти виглядаєш, як ти говориш. Тобі було головне, що ти говориш. І ось з того моменту мене не покидає відчуття того, що все це взагалі потрібно лише для того, щоб доносити зараз правду та допомагати. Я просто пишаюся всіма своїми колегами тим, що вони використовують зараз так свої мережі. Це правда. Розмовляли щойно з Романом Цимбалюком і з Марком Фейгіним і говорили про, знову ж таки, вплив на росіян, на голови росіян. Чи, можливо, там заворушиться критичне мислення від тих подій, які у них відбуваються. У них вже відбуваються. Ну, і ви, як ніхто, що називається, в курсі цих подій, тому що ми говорили тут про ці тріщини, які йдуть, як нам здається, російською елітою. В зачищеному публічному просторі. Чи ви відчуваєте ці тріщини? Чи це, що називається, наші такі лише мрії і ілюзії на те, що відбувається це у них? До речі, це цікаво порозмислювати, але я розумію, що це ефір, марафон, і довго я не буду собі дозволяти ефірний час. Отже, моє спостереження наступне. Я пропоную не романтизувати прояви тих, хто достатньо зараз дзвінко вимовляє всю свою позицію. Але ж такі прояви почалися. Отже, я бачу, що впродовж кількох місяців або боялися, або ховалися, або шукали якийсь шлях того, щоб поїхати і бути в безпеці. Бо зараз, коли вже поїхали і починаються ось такі висловлювання, що мене радує, то вони дуже категоричні. Тобто вони вже не між крапель, ні вашим, ні нашим, вони категорично проти війни. Тобто вони називають війну війною, вони називають це геноцидом. І я була дуже зворушена, наприклад, процитую Таню Лазареву, яка звернулася з таким болем у голосі, що я ніколи взагалі не чула, щоб ця людина на програмах розважальних, якою я зростала, буде з болем. Тобто в очах було видно, що вона стоїть перед нами на колінах. І коли вона кричала: «Я вас очень прошу, пожалуйста, не всі русські тварі, пожалуйста, умоляю, не проклинайте мене». І це було так, що я навіть придивилася на цей екран, тобто воно щось таке зрушилося, і мене тішить, що немає полутонів. Але того небагато. Тобто я б зараз розділила тих, хто абсолютно ментально і морально деградував. Це до моїх любімчиків в парчових халатах, цього петушя, баскових і так далі. Там лише можна
можна подумати, що, ну добре, там Єсаули, всі ми родом із СССР, дядька із Любе, їм понятно, уже назад ходу нет і броду нет. Але що там роблять молоді, типу Поліна Гагаріна, це абсолютний вирок собі, тобто там вона і буде загнівати в тих палатях дворцових. Але з'явилися люди, які почали... Ось це, як ви, Наталечко, сказали, ви якось дуже інтелігентно, бо я б це назвала тотальним срачем, який почався в них між собою. І це дивно, абсолютно розпочаток нової якоїсь історії під назвою «Запасаємося попкорном і подивимося, як вони себе замочать». Бо це і є викриття головної відмінності від українських представників культури. Тобто я пам'ятаю ще часи того, коли я працювала, багато працювала до війни, до 2014, ну, можливо так, давайте чесно, до там 2012 року багато працювала з росіянами, вони були майже в усіх шоу, я провела просто сотні, тисячі концертів в парі з ними, і цей мене зараз, якщо чує бодай один артист, всі підтвердять, що вони у цій поведінці давали тобі відчуття меншовартості настільки навіть природньо для себе, що ти іноді думав, як я взагалі можу претендувати тут на перші ролі. І сьогодні ми розуміємо, що їх так вимуштрували, їх тримали от в цій зверхності до них, яку вони демонстрували нам. І зараз саме вони погибатимуть від того, загибатимуться від того самі. Бо оці публічні страчі, чого ніколи собі не дозволяли в українському шоу-бізнесі, в мистецтві, в культурі, взагалі ніколи оцих перебранок навіть не було через соцмережі, вони їми грішили. І те, що вони зараз перетинають будь-яку межу навіть в рамках дозволеного їх цензурою, це означає, що почалася агонія. Маш, показник того, чи ви добиваєте в ціль, чи не добиваєте. Скажіть, скільки ви, напевне, знаєте статистику своїх переглядів, скажіть, скільки вас дивилося до війни, скільки дивиться зараз на 68-му дні війни? На 68-му. Росіян. Скільки росіян? В перші тижні, бодай місяць перший, це були аномальні перегляди, просто аномальні. Це були десятки мільйонів, до 100 мільйонів доходило, це правда. Зараз останні 3-4 тижні таких показників вже немає. Але ж і немає до них безпосередніх звернень. Тобто ми всі переключилися повністю на своє життя, на життя нашої країни. Ми більше риторики виводимо в Європу, яка нам, в якої ми просили допомогу, очікували, пояснювали, чому вона повинна. Тобто особисто я перестала завжди їм кричати: «Люди, люди, акститесь, опомнітесь, пожалуйста, разуйте свої глаза, ви русский народ». Я абсолютно думаю, да йдіть к чорту. Я з радістю потім скажу, я попереджала, я просила, а тепер подзвоніть завтра або у жовтні, якщо захочете розкаятися. Ну, Маш, вот. Ну, по-перше, ніхто не захоче каятися, ця нація не кається, знаєте. Ми ж з вами говорили на цю тему. А я впевнена, Наталечко, що за кілька років буде, а я впевнена, бо ментальна, моральна деградація, вона розповсюджується ще й на те, що в тобі немає жодної гідності. Розумієш? Жодної гідності. Тобто ти можеш як в дупу поцілувати Путіна, тому що тобі за свою дуже, дуже боязно. Так потім і ти, і того, кого ти кляв і називав нациком, теж йому потім п'ятки цілувати. Ось почуєте і згадайте мої слова, вони ще будуть розкаюватись. Ну, знаєте, все ж таки, от я вважаю, що і ваш вклад, і мій вклад, і вклад Марка Фейгіна, і вклад Роми Цимбалюка в тому, що сотня солдатів Російської Федерації пише рапорти про те, що вони не поїдуть воювати на війну з Україною. Це абсолютно точно вклад. Це абсолютно точно вклад інформаційної абсолютно політики України. Абсолютно. І розумієте, коли правда перемагає пропаганду,
Це величезна також перемога. Кривава, тому що скільки було фейків і скільки нарікань, і скільки людей почули образи на адресу одне одного, проклять. Є таких проклять, що моя пам'ять ніколи це не забуде. І коли правда переможе пропаганду, ну це буде тотальна перемога. Маш, немає виходу у нас. Ми не вміємо займатися пропагандою. От ми абсолютно точно, я ставлю діагноз нашим своїм колегам і собі, ми пропагандою займатися не вміємо. Але ми вміємо говорити вони... правду, це наша сила. Правду, да, нам лишається говорити правду, тому ми це і говоримо. Ви це дуже круто робите. Я без вас просто жодного дня жити не можу. Робіть і надалі, сил вам, наснаги і всього вам найкращого і гарних нам всім новин. Дякуємо вам. Все навзаєм. Дякую, да. Машенька. Спасибі. А марафон триває. Ми передаємо слово нашим колегам.